Основною версією катастрофи військового вертольота Мі-8 у Рівненській області є технічна несправність. Про це повідомили у військовій прокуратурі. На місці катастрофи напередодні знайшли бортові самописці. Сьогодні вранці їх для розшифровки відправили до Києва. Це були польоти згідно плану бойової підготовки. Машина була після капітального ремонту. Екіпаж періодично виходить на зв'язок з керівником польотів. За певний час зв'язок прервався, і поруч знаходився інший борт, який побачив місце падіння, передали координати керівнику польотів. Слідством розглядається декілька версій, в тому числі і технічна справність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Всі ці версії опрацьовуються. Нагадаю, бойовий вертоліт Мі-8 розбився у ніч з 29 на 30 травня на Рівненщині. Гелікоптер упав у лісі поблизу села Сестрятин. Сюди він прилетів із аеродрому, що у місті Броди на Львівщині. Належав 16-й окремій бригаді армійської авіації ЗСУ. Авіакатастрофа забрала життя 4 авіаторів. Бродівські льотчики над Рівненщою здійснювали навчальний політ. Вони тренувалися керувати бойовою машиною вночі. Міноборони за дорученням прем'єра має надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих.